Офіс президента планує масштабну приватизацію. В інтерв'ю Bloomberg заступник керівника офісу Олексій Гончарук розповів про плани щодо розблокування великого розпродажу одразу після перезапуску уряду. За його словами, така приватизація має розпочатися з продажу державних банків, щоб залучити на український ринок інвесторів і великі іноземні банківські групи. Окрім того, вже до кінця цього року скасують мораторій на продаж земель. Нині тривають переговори зі Світовим банком стосовно моделі відкриття ринку в Україні. Замість виконання передвиборчих обіцянок про мир і зниження тарифів, нова влада готує розпродаж країни з молотка. Про це йдеться в офіційній заяві опозиційної платформи «За життя». Наміри команди Зеленського зняти земельний мораторій, розпродати державні банки і найбільші підприємства «Укрзалізницю» і «Укрпошту» підтверджують найгірші прогнози, стверджують у політсилі. Там вважають, що реально «Слуги народу» обслуговують зовнішніх кредиторів на чолі з МВФ. Опозиційна платформа «За життя» виступає проти планів приватизації системоутворювальних підприємств і банків і проти відкриття ринку землі.